Мене привезли лежачу сюди. Доктор задовольний мене поділ. Для цієї жінки, можливо, усе б і не закінчилось так добре, якби нині Рівненська центральна районна лікарня, в яку її доправили, не працювала. Саме такого розвитку подій боялись деякі жителі ближнього села Зоря. У рамках президентського проєкту «Діалог з країною» вони звернулись до глави держави із проханням не закривати медзаклад. Це однозначно викликало в нас таку неоднозначну, точніше, реакцію, тому що на сьогоднішній день Клевенська лікарня має статус районної лікарні. Вона єдина практично багатопрофільний заклад в районі, який надає широкий спектр послуг медичних в даному регіоні. Лікарня ця не закривається, вона навпаки модернізується, навпаки йде дуже багато капіталовкладень з району. Місцеві медики кажуть, найімовірніше чутки почали ширитися після того, як профільні чиновники завітали до лікарні і почали цікавитись, як краще оптимізувати роботу медзакладу, що потрібно ще, а що тут навпаки зайве. Коли влада тут щось починає питати, починаються такі розмови, що це вже ніби хочуть закривати лікарню. Керівник медицини Рівненщини Віталій Бойко пояснює, у перспективі Рівненська центральна районна лікарня має стати головним закладом госпітального округу, який має обслуговувати до чверті мільйона людей, як рівнян, так і волинян. Рівненський район і разом з центральною районною лікарнею якраз знаходиться на межі вже області, недалечко до Волинської області. Тут стоїть питання раціонального використання доступу громадян потім до тої медичної допомоги, якщо буде госпітальний округ. У нас є ідеї, ми їх ще більше обговоримо тісніше, вивчимо. І я впевнений, що все буде гаразд, цей заклад має право на розвиток і на перспективу. Тобто в нього зможуть їздити і волиняни? Однозначно. Як ще одне підтвердження того, що Рівненську центральну районну лікарню не закриватимуть, чиновники називають капіталовкладення, за які останнім часом змогли зробити ремонт трьох відділень і оснастити їх новою технікою. Для прикладу, один ось цей новий рентгенапарат обійшовся у понад мільйон гривень. Скажіть, будь ласка, Світлана Леонідівна, покращилась ваша робота як лаборанта, як людина, яка працює в цьому кабінеті в відділенні рентгенологічного? З придбанням цього обладнання набагато легше стало працювати. Надійно працює те. Влада Рівненського району запевняє, що найближчим часом у лікарні оновлення продовжаться. Зараз плануємо провести капітальний ремонт терапевтичного корпусу ціло. Там три відділення. Якщо ми це зробимо, значить лікарня буде оновлена. І ніяка мова сьогодні про скорочення чи інші заходи превентивні, які сьогодні будуть йти не на користь людей, не на користь територіальної громади, сьогодні навіть і не обговорюється в районі. Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».